Учасник змагань, шестирічний Давид з Крижопільського спортивного клубу «Краб», займається рукопашним боєм 2 роки. Каже, має перемоги та 5 медалей. Я приїхав сюди, щоб зайняти перше місце. Сьогодні на відкритий чемпіонат Хмельницької області з рукопашного бою приїхало 12 команд з різних регіонів України. На татамі змагаються 225 спортсменів різного віку та підготовки, розповідає головний суддя змагань Гаррі Осідлєвіч. Ми вже такі змагання проводимо більше 20 років. І зараз, враховуючи те, що яка ситуація в Україні, ми тут згадуємо наших спортсменів, які на таких змаганнях приймали участь. Це вихованці, як школи «Самсон Права», вихованці з інших спортивних клубів, які, на жаль, віддали своє життя, захищаючи нашу батьківщину. Зі школи «Самсон Права» 4 і з міста Житомира 3. Під час урочистого відкриття житомирські спортсмени, вихованці військово-спортивного клубу «Омега» Держприкордонної служби України продемонстрували показові виступи з військових єдиноборств, розповідає тренер команди. Це бойова армійська система «Барс», яка застосовується в Збройних силах України. Ну, ми також тренуємося, щоб нею володіти. Серед учасників змагань учень школи «Самсон Право» – хмельничанин Михайло Кривий. Хлопець каже, займається військовими єдиноборствами 10 років. Він титулований спортсмен. Перемога саме на цих змаганнях покращить його рейтинг. Мої досягнення – це чемпіон світу з козацького двобою, чемпіон України з козацького двобою, чемпіон України з рукопашного бою і ще чемпіон областей з рукопашного бою. На цих змаганнях є суперники мого рівня і більше. Я займаюся для здоров'я, там досягнення все-таки. Хочу вийти на майстер спорту України. Суддя та волонтерка Вероніка Білоус напередодні змагань відкрила збір донатів на ремонт авто для евакуації поранених. Авто для моєї хорошої подруги, яка зараз знаходиться медиком на Бахмутському напрямі. Тому сьогодні я вирішила долучити усіх учасників змагань для того, щоб швидше зібрати цих 120 тисяч. Ігорю 7 років. 3 з них, розповідає, займається рукопашним боєм, бо хоче бути сильним та незламним українцем. Медаль я маю 10. 8 перших місць і 2 третіх. Я хочу зайняти знову перше місце. Коли я виросту, я хочу захищати Україну. Ну, вже буде не треба, бо ми переможемо. Зі слів головного судді, після завершення змагань переможців буде відзначено. Спортсмени з Хмельниччини, які займуть призові місця, увійдуть до складу команди області для участі у чемпіонаті України. Наталія Пеляниця, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.